Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу підтвердити всім колегам, вся країна пам'ятає, як пані Лутковську отам, в отій ложі, в задньому проході обирали уповноваженим так званим з прав людини. Лутковська, яка є родичкою одного із міністрів уряду Януковича. По сьогодні вона продовжує працювати уповноваженим. При тому, шановні колеги, хто забув, я нагадаю, коли на Майдані вбивали людей, Лутковська закрила офіс уповноваженого і розпустила працівників. І ні одного звернення до тодішнього президента, до тодішнього МВС з вимогою припинити вбивати людей на Майдані уповноважений так званих справ людини не зробила. Я весь цей час упродовж 3 років вимагаю звільнення Лутковської, і новий демократичний парламент не може звільнити цю ставленицю Януковича. Це ганьба для парламенту і для кожного з нас, який... Колеги,